Мелітополь може стати новою Бучею. Про це йдеться на сайті Центру національного спротиву. Цю інформацію підтверджує і міський голова міста Іван Федоров. На жаль, в кожному населеному пункті після звільнення нашими військами цих населених пунктів ми бачимо все гіршу і гіршу ситуацію. Дивлячись на той партизанський рух, який сьогодні є на нашій тимчасово окупованій території. Тож, звичайно, ми будемо сподіватися на краще, але вже зараз нам відомо, що найменше про три місця, де катують наших людей, де утримують наших людей. І, на жаль, це сьогодні реалістичність, тому що рашисти ведуть себе як звірі, а не як люди. За словами Івана Федорова, в місті збільшилась кількість російських військових. Ворог дезінформує про свої дії та пересування на запорізькому напрямку. Декілька годин тому місто було повністю паралізовано. В'їхати в місто, виїхати з міста неможливо. І рашисти розмістили на території тимчасово окупованого Мелітополя велику кількість блокпостів, тому зупиняють ці автівки і перевіряють, проводять таку собі фільтрацію. З іншого боку, ми бачимо на прикладі останнього тижня, що кожного дня знищуються ворожі позиції на території як Мелітопольського району, так і в цілому окупованої Запорізької області. За тиждень на запорізькому напрямку було знищено 1200 російських військових. Значних втрат було завдано у селищі Мирному Мелітопольського району, говорить Іван Федоров. Це майже єдине село Мелітопольського району, де сколаборував голова сільської ради, голова ОТГ. Мало того, він сам за руку водить і розселяє ворожі війська по квартирах. Що стосується їхнього штабу, який був розміщений безпосередньо в клубі, то сьогодні його не існує. І точно то угрупування, яке знаходилося в Мирному, більше не буде воювати проти України, тому що немає такої фізичної можливості.